Росія фабрикує загрозу з боку НАТО, аби виправдати свою агресію. Так у своєму твіттері написав заступник генсека Альянсу Олександр Вершбоу. Він відреагував на заяви постійного представника Росії в НАТО Олександра Грушка. Буцімто НАТО створює нову залізну завісу у Європі. Росія постійно поширює такі міфи. НАТО бачить Європу цілісною, вільною та мирною, зазначив Вершбоу.